А у Кропивницькому у газовий хаос. Люди буквально штурмують абонентські відділи. Там вже тиждень довжелезні черги, у яких пенсіонери просто не притомнюють. Споживачі не розуміють, як їм тепер сплачувати за газ. Причини цього форс-мажору шукала Олена Бринза. Сотні людей, тиснява та сварки. У Кропивницькому вже тиждень люди штурмують центр обслуговування споживачів газу. Багатьом людям стає зле. Пенсіонери ковтають пігулки. Одному літньому чоловікові навіть довелося викликати швидку. Знепритомнів просто в холі. Слушайте, це я неможливо. І зараз нічого не поняла. Йдіть, розбирайтеся. Оце в такій очереді у 6-7 часов утра. Черги виникли через те, що жителі міста почали отримувати нові договори на постачання газу. Їх розсилає газопостачальна компанія «Нафтогаз». Що робити з цими папірцями, більшість не розуміють. Тому пішли з ними в абонентський відділ. Є й такі, хто не отримав нові договори. А де заяви брати? Заяви прийдуть по пошті. Бережіть, та почта не працює. Люди в розпачі. Цього тижня мають заплатити комуналку, аби не виникло боргу. Але кому перераховувати гроші – незрозуміло. На сайті, в інтернеті взагалі ніякої інформації немає. І ось дивіться, що в залі робиться. Ми стоїмо договір, так називаємо, заключити. Приєднання. Не договір, а якесь приєднання. Ті ж, хто платив наперед, опинились у ще гіршій ситуації. Я перечислила по-старому на «Центрогаз». А тепер не можу повернути гроші. Ідіть туди, де прибували, оттуди, не з почти, а з приватбанка направили сюди. Раніше газ постачав Кіровоградський облгаз. З 1 листопада, кажуть, у новій газопостачальній компанії «Нафтогаз» ці послуги надаватимуть саме вони. Таке рішення начебто ухвалив Кабмін. Тепер газ для населення постачає газопостачальна компанія «Нафтогаз Україна». Зараз наклався той період, коли люди масово, споживачі газу, подають показники лічильників. Це якраз подається з 1 по 6 число місяця. І вийшло, що люди прийшли подавати показники, робити звіряння, і в той же час масово несуть ці заяви. Самі ж містяни кажуть, їм однаково кому платити, адже від цього газ не дешевше. Тому жодних покращень, окрім додаткових турбот, споживачі так і не відчули. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.